Всім привіт, Рома. Йой онлайн. Так. Ого, так. Завжди. Клієнт. Чека. Вау, супер. Вау, супер. Мобіль. Функцій. Сотбокс. Я Ігорі. Кигають українці, магазин. And Україна, українська. На світ світу. Ні. Так. Блін. Капець. Цікаво пригоди. Тоді. Так. Уважний. Звонит так. Сейчас для экрана закрепляемся. Ты запомнить его. А так. все лазу туда. Мирон, ты гандон! Мирон, Так. ты гандон! Мирон, ты гандон! Мирон, ты гандон! Понял? Монстр. Монстрів. Монстр. Я тоже по тебе. Тепер так. Так. Включай микрофон, Пидор. А там якраз малолетка може стидить, блядь. Ти літка. А там мама збоку його, блядь, стоїть, та й що не хоче ніколи казати, блядь, що. Перемітка. Рухать будуть, блядь. Слушайте. Короче, запомнил номер. Надо косить, пидор. Мы ее закупали.